кишеня велика, превелика. В моїй кишені увесь казковий світ. Маленька країна у мене в кишені, в ній дивні фарби і сонячний привіт. Привіт, мої маленькі друзі! Ви потрапили до лабораторії маленької країни. Сьогодні ми разом з вами перетворимось на дослідників. Соня, а що це тебе таке? Що це ти робиш тут, а? Тут у мене пісок. Ну? Він такий сипучий. А коли я на нього дуну, то він розлітається у всі боки. Окей! Обережніше, вибіжу! Тіпи, насипала! Зараз ми додамо води у пісок і подивимо, що з ним станеться. Зараз ми додамо води і подивимо, що з ним станеться. О, дивіться, що сталося із піском. Він став вологий. Та він більше не сипеться. Із нього можна ліпити паски та будувати замки. Так, а ви знаєте, де на планеті знаходиться місце, де багато-багато піску? Що ні? Ну там ще живуть верблюди, там ростуть колючки, там... Це у піщаній пустелі. Ну, так, вірно. А найвідоміша пустеля – Сахара, яка знаходиться у Африці. Ну? А ще туди їздив Айболіт. Так. Там важко пересуватися. Ноги втопають. Пісок забивається у взуття. Фу! І ноги стають брудними. Ми з вами з'ясували, що пісок складається із багатьох піщинок. Як правило, різних. Тож він сухий, сипучий, і якщо на нього подує повітря, він може легко пересуватися. А якщо ми додамо до нього води, з нього можна будувати будь-що. Паски, замки, все, що нам захочеться. А я знаю, з чого ще можна ліпити. З чого? З глини. Так вона ж тверда. Та вона не сипеться, як пісок. О, мені це подобається. А що із нею станеться, якщо ми додамо туди води? Як ви гадаєте? Спробуємо? Так. Так, в нас є вода. Зараз ми додаємо туди трішечки води. Опа. І що стає із глиною? Дивіться, що стало із глиною. Вона стала м'якою та пластичною. Це що, під час дощу вона буде приліпати мені на взуття? А ще й можна послизнутися і буде болючою. А ви знаєте, що у давню давнину люди із глини лепили посуд? Тож його треба було зліпити, тарілку або чашку, потім поставити у піч. І тоді вже посуд був готовий. Тоді наливай молоко, борщ, що завгодно. І вона вже не пропустить вологу. А що ми з вами зліпимо сьогодні? Я пропоную... сучасного колобка. Тоді я зроблю самого колобка. Я капелюшок. А ти? Чобітки. Чобітки. А я ручки. Добре, тоді починаємо. Ось це тобі. Це тобі, Соню. Катя. Дякую.
вдарить, він стане твердий, як камінь. Камінь? До речі, камінь. Ось, візьміть його у руки. Який він? Він твердий. Так. Він холодний. А що буде, якщо на нього налити воду? А нічого не буде. Ось давайте подивимось, де моя вода. Так, кидайте камінці. А що з ним сталося? А нічого. Пам'ятаєте, як у казці про трьох поросят? Який будинок був найміцніший? Кам'яний. Так, а ви знаєте, де взагалі живе камінь? У горах. Так. У морі. У річці. А ще де? Печера. На землі. Під землею. У вулканах. Яка ти розумна, все ти знаєш. Тож ми з вами дослідили каміння. А якщо перемішати все разом, каміння, пісок та глину, вийде наша земля. Ґрунт. Ось це ґрунт. Він такий темний. У ньому багато гілочок та листячка. Навіть маленького камінячка. А ви знаєте, що в ґрунті знаходиться їжа для рослин? Чим її там більше, тим краще рослинам. Зараз ми у цей ґрунт посадимо зернятко. Так, ось яке воно. Бачите, воно маленьке-маленьке. А зараз ми його посадимо у ґрунт, зробимо маленьку ямочку таку, кладемо зернятко і засипаємо. Але сюди обов'язково треба додати води. Його треба полити. Ось так. І воно буде гарно рости. А поки що ми з вами подивимося мультфільми.